А чому і сам не знаю. Видно, так уже я створений. Чому я сам не знаю, та клубки я полюбляю. Чудова. Я Ниточка, небесно-лазурова. Мяу. Козубець його хутенько. Хай поспить він тут, маленький. Познайомтесь з нослуками вовняними, може будь, здамось ми вам смішними. Та який би вигляд ми не мали, кривди нікого не давали. Ну ті це кіски, ну й коти, в них гострі кігті стирчать мозки. Ну ті всі кіски, ну й коти, в них гострі кігті стирчать мозки. Тепер почнеться гра. Пізно. Спати вже пора. Хочу грати. Буде гра. Коровай, коровай. Кого хочеш, вибирай. Море? Так. А що за гори? Це не море, а біда. Бо не мокра ні вода. Я не дзига. І не м'яч, бо я клубок, ти вже пробач. Ой, до чого ж ви нудні? Не потрібні ви мені. Ліс зроби для мене враз. Назавжди піду від вас. Музика.
зірочка небесна лазурова. Ах, не така я всі, я гарна і чудова. Мені скоряються нитки, круг мене крутяться клубки. До них лиш я промовлю слово. І пішла, не попрощалась. Певно, дуже запишалась. Кішки. Ну і коти. В них гострі кігті, стирчать хвости. Хочу я вам ще зізнатись. Так погано зазнаватись. Я поправлюсь. Дайте час. І вузлик дружби зв'яже нас. Мені можна з вами грати? Як гарно друзів мати. Ранок став біля порогу. Ніч рушає у дорогу, забирає тіні чарівні. Ну, а нам же час лягати. Уранці так приємно спати. Так уже ми створені.